Ogólnie czułaś mojego nebula franku, była powietrza na trwoga. Jak my wam сиділи bawili, to powietrza na trwoga, my nie znali, potem, że mama zadzwonila i сказала. Баб сказала, що ми новини включили, щоб баба подивилася. Ще ми навіть не знаємо, чи відмінили. Ще не говорили, чи відмінили, чи ні. Ми не чули, що щось не таке літало. Ні, нічого ніколи не чули сьогодні. Хіба що тільки я стеля не чув. Більше нічого, нічого більше не було. Діти чи вою, тільки сирена зачина лончиці, вони їх це треба до підвалу, до півниці утікати. І так, ну стараємося трохи, чим можемо, є ще й допомагаємо для... Зараз у нас є дуже переселенців, звідом зі сходу. Ну, а так, це головно, живемо так, і боїмося. Живи сюди, так, чи літак, самоліт літить, діти живуть до окна, заглядають, чий то є, а то український. Ну, мало, а розуміє це трохи вже. А от це зробіть, як відбувається. Житомир же допіро це бомба в центрі Баху, в Житомирі. Це Мар'ян каже. Годину тому. От із Мар'ян. Саді влучили, не? Я запущив, то саді влучили. Паліво відкринцоли, не? То їх один ночам, два ночам. Ховаються люди по дільницях. Не відомо, що там. Школи удержали. В общем, я думаю, що я читаю, теж люди написали з Коростишева, що теж дали там сигнал, той повічне, ну, небезпечність з повітря, і всі поховалися. І... Ну і теж слухати шчави, ну то близько до Житомиря є. Але буде добре. Напиш два слова і з таким написом поїдеш. До гуманітарна допомога. Г. Гуманітарна допомога. Для України можеш дописати. О. Ну, може бути відомо, але може тоді два слова, тоді буде більше чонка, буде здалека файні видати. Добре. То тире. Bardzo dziękujemy naszym współbraciom Salezjanom za to wszystko, co dla nas uczynicie na Ukrainie w tym trudnym czasie. Bóg zapłać, będziemy się modlić i tutaj chociaż troszeczkę na osłodę, że nie dajemy się, miód ukraiński ofiarujemy nie dla wszystkich, ale ci, którzy kosztują, niech pamiętają, że my jesteśmy też z wami, jak wy jesteście z nami dzisiaj w tym trudnym czasie. Szyj Boże i Bóg zapłać tu misjonarzowi, przywiózł. Chyba, że nie jest taki, że chyba nie jest.